В наш час насосний агрегат, який складається з насосу та двигуна, здобув надійну репутацію як в промисловому секторі, так і в побуті. Він має високу енергоефективність, водночас створений з турботою про зовнішнє середовище. Свердловинні насоси «Лідермен» – це продукт німецької інженерії, призначений для великих обсягів роботи з мінімальними витратами енергії. Насоси мають унікальну конструкцію вбудованого зворотнього клапана, що захищає робоче колесо від тиску стовпа води та гідравлічних ударів. Занурювальні двигуни «Лідермен» серії «High Temperature» з обмотувальним проводом найвищої якості з подвійною ізоляцією PE2+ PA забезпечують максимально високу продуктивність, демонструють стабільну роботу при температурі води вище, ніж 50 градусів за Цельсієм, мають високу стійкість до коливань напруги та заощаджують до 20% електроенергії у порівнянні з іншими агрегатами. Насосний агрегат «Лідермен» міцний та зносостійкий, правильно підібрані матеріали гарантують тривалий термін служби та стабільну роботу. Дистриб'ютори на території України оперативно доставляють насоси в будь-який регіон. Вам справді потрібен насосний агрегат німецької якості? Тоді заходьте на сайт або телефонуйте нам просто зараз. «Лідермен» – німецька якість за розумною ціною.